напередодні Великодня взагалі йдуть більше всього писаночки різні, є великі, маленькі. І десерти в основному теж дуже приваблюють людей. Це я все сама виготовляю з гіпса кашпо, потім я його обробляю, потім я його заливаю воск. Декупаж – це така техніка, при якій використовується основа, на яку наноситься або паперова серветка, або спеціальна роздруківка. Яйця з різноманітними малюнками, великодніми і квітковими принтами. Отакі підвісочки, які можна повісити на корзинку або прикрасити пасхальне деревце. Є два види екологічного хорошого меду. Це є гірський і лісовий. Ми виготовляємо такі свічечки з нашого віска. Настойки робимо медові, всякі настоячки, медовушки робимо настоячки.